на війні не стало волинянина Сергія Бубала. Чоловік 1976 року народження був родом із села Люб'язь. Герой загинув 14 листопада цього року під час виконання бойового завдання на території Луганської області. Також 21 листопада загинув командир відділення снайперів з Волині Василь Струцюк. Чоловік був жителем села Підгайці. Життя командира обірвалося 21 листопада. Окрім того, на війні з рашистами загинув воїн з Волині Артем Шоцький. Герой 2003 року народження був родом із села Буремщина. Поліг під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» і висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.